Міські пригоди лісової шишки. Над ідеєю цієї книги полтавська письменниця Тетяна Луньова працювала протягом 4 місяців. Головна героїня цієї книги, ви бачите, це шишка, лісова шишка, досить незвичайна героїня. З нею було досить важко працювати, тому що зайчатка, білочки, ну їх легше зробити антропоморфними, схожими на людей. Книгу авторка видала під псевдонімом. Горицвіт – це весняна квітка, вона дуже сонячна, вона жовта, відкрита до сонця. Міські пригоди лісової шишки – це казкова повість для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Головні її герої – сучасні діти, лісові та міські тварини і рослини. Дівчачі і дитячі труднощі, з якими дітки стикаються, проблеми стосунків в родині, тому що татко з мамою розлучаються, як це. Питання школи, дівчинці треба вивчити віршик, розказати його, вона дуже хвилюється, дуже переживає, чекає, що прийде татко, а татко не приходить, як бути з цим. Але є більші проблеми, до яких зрештою залучаються також дітки. В цьому місті, поруч з цим містом, є величезне сміттєзвалище, від якого з'ясовують поступово мешканці, дуже сильно хворіють і дітки, і дорослі. Дитячу книгу Тетяни Луньової подали на всеукраїнський конкурс «Краща книга України 2018». А завдяки перемозі в одному з проєктів Українського культурного фонду видання розтиражують у дитячих бібліотеках України, розповіла авторка. Міські пригоди лісової шишки Тетяна Луньова презентувала на 25-му Львівському форумі видавців. На цих фото письменниця у місцевій обласній бібліотеці для дітей. В цій книзі є такий один невеличкий елемент, там сміттєзвалище називається «Велика ганьба міста». І от коли в бібліотеці львівській прочитали цю книгу, сказали, це точно про Львів. Тетяна Луньова – доцент кафедри іноземної філології Полтавського педуніверситету. Написала 7 книг для дітей і дорослих. Ольга Боцула, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.